Лучанка Віталіна Головати разом з чоловіком виховують 5 дітей. Жінка розповідає, була на 9-му місяці вагітності найменшою донькою, коли почалась повномасштабна війна. Перші вибухи пролунали поруч із їхнім будинком. Родина прийняла рішення не виїздити з Луцька. Тут, говорить, окрім виховання власних дітей, знайшла в собі сили допомагати іншим жінкам, які планують народжувати. Коли дитина тільки одна, то це саме складно, тому що одна дитинка дуже багато забирає і часу. Друга дитинка, ну так само, ніби трошки важче. Але дійсно, коли вже в мене була остання, там передостання вагітність, дуже багато і старші допомагали. Найменшій доньці Головатих 2 роки, найстаршому сину Денису 14. У мене є 2 братів та 2 сестер. Також дуже часто мамі допомагаємо і по хаті, і на городі, і на вулиці. Часом жінки хвилюються, як приготувати дитинку, як її вдягнути. Зараз є і багато організацій, які можуть безкоштовно підтримати, надати необхідні речі. Так само і наша організація. 21-й день вже починає битися сердечко. 7 тижнів вже дитинка має ручки, ножки, всі органи, всі системи закладаються. Громадська організація «Шлях до надії», яку очолює Віталіна, консультує жінок при надії, надає їм необхідні речі в пологовий будинок та допомагає вирішити різні складні ситуації, у які потрапляють вагітні. Зараз волонтери готують до відкриття офіс, де працюватимуть з жінками. Ми відвідуємо жінок у СІЗО, ми проводимо профілактичні заняття у школах для дітей старших класів з темами профілактики абортів та венеричних захворювань. Проводимо заняття з жінками, які пережили аборт. Можна подзвонити до нас, записатися на прийом і безкоштовно отримати, пройти тест на вагітність, отримати консультацію, підтримку, допомогу. В організації, розповідає Віталіна Головата, працює 7 волонтерок. У мене 4 доньок. Материнство – це також моя така близька мені тема. Я надаю консультації, підтримку в кризовій вагітності, підтримку жінок в тому, як проходити цей шлях. Зараз волонтери громадської організації «Шлях до надії» готуються до нового етапу роботи переходу з онлайн-консультацій до постійного чергування в офісі та проведення зустрічей з жінками, які опинились у кризі. На зустріч команди волонтерок запросили маму 3 дітей, переселенку з Запоріжжя Віталіну Мінай. Я переміщена в марті місяці 22-го року. Деякий час ми сиділи в підвалах, ми не планували виїжджати. І старші дітки, вони дуже сильно пережили цей стрес, тому вони знаходилися певний час на реабілітації. Коли я приїхала в Луцьк, я знала, що я вагітна, і почала шукати підтримку психологічну, звернулася до дівчат з громадської організації «Шлях до надії». Вони мені надали дуже гарну допомогу, вислухали, зрозуміли, підтримали, за що я їм дуже вдячна. І зараз дівчата позвали мене в команду, і це для мене такий приємний сюрприз. Перед відкриттям офісу вирішили зробити спільну фотосесію і домовитись, як поширювати інформацію про допомогу у соцмережах. Я думаю, що народжувати війну можна і треба. Діти, які народжені в війну, вони сильніші і кріпші. Ми за збереження життя. Анна Глущук, Валерій Фетисов, Віктор Легіньковський. Суспільне новини. Луцьк.